26 жовтня в конференц-залі КНП «Солотвинська обласна алергологічна лікарня» Закарпатської обласної ради презентувала результати проєкту з реабілітації постковідних хворих на базі медзакладу. Лікарня спеціалізується на лікуванні хронічних легеневих захворювань, бронхіальної астми, бронхітів, алергологічних захворювань. Директор КНП Леон Данко каже, у квітні цього року під час піку епідемії у медзакладі єдиному в області приймали кисневозалежних хворих, які одужали від коронавірусу, але потребували кисневої підтримки. Загалом надали медичну допомогу понад 300 пацієнтам після ковіду з усієї області. Ідея проєкту з'явилася, коли хворим з постковідними ускладненнями після лікування у медзакладі ставало значно краще. Обладнання, придбаного завдяки проєкту, медикам давно не вистачало. З важким фінансуванням ми стикаємося вже давно, і от закупівля потрібного обладнання, цього ми вже потребували тривалий час. Завдяки агенції нам вдалося виграти конкурс карпатських ініціатив і отримати дану суму, на яку ми змогли закупити саме те обладнання, яке нам потрібно. Проєкт вдалося втілити в життя в рамках програми підтримки ініціатив місцевих карпатських громад, що реалізується Асоціацією Єврорегіон «Карпати Україна» та фінансується за кошти обласних бюджетів Львівської, Закарпатської, Івано-Франківської та Чернівецької областей. Проєкт розробили УКП «Агенція регіонального розвитку Тячівського району» спільно з лікарнею. Ми придбали 10 одиниць медичного обладнання. Загальна вартість проєкту – 319 900 гривень. Це кошти і гранту, і співфінансування, яка подала Солотвинська обласна алергологічна лікарня. В даному проєкту ми придбали простий монітор пацієнта, лейкоцитарний лічильник, біохімічний аналізатор, УВЧ, інфузомат та інші потрібні обладнання для проведення більш ефективної постковідної терапії. У презентації результатів проєкту взяли участь депутати Закарпатської обласної, Тячівської районної та Солотвинської селищної рад, персоналу лікувального закладу. Ми маємо відгуки дуже багатьох людей, які тут пройшли. Деякі кажуть, що, понятно, людина, коли починає, скажімо, прийти після інфекції в нормальну норму, то він зразу дякує там, де йому стало найкраще. Нове обладнання вже слугує пацієнтам лікарні. Під час інструктажу фахівці медзакладу пройшли та отримали додаткові знання для правильного користування медичними апаратами. Це ультразвук, УВЧ. УВЧ йде більше після гайморіту і електрофорези. Автори проєкту та медики запевняють, нове обладнання дасть можливість підвищити якість надання медичних послуг та збільшити кількість вилікуваних пацієнтів, а постковідна терапія стане більш доступною та ефективною. Більше про проблеми та перспективи Солотвинської обласної алергологічної лікарні у підсумковій програмі тижня «7 днів».